Україна може опинитися на межі дефолту, якщо уряд над найближчим часом не перегляне ціну на газ для населення. На цьому наполягає нардеп Сергій Каплін. За його словами, Конституційний суд давно визнав тарифи на газ необґрунтованими, але це рішення чомусь ігнорують. Аби вирішити це питання, нардеп ініціював парламентські слухання. Держава обдурила простих українських громадян приблизно на 200 мільярдів гривень. Держава повинна повернути українським громадянам ті кошти, які були фактично вилучені, вкрадені у бандитський спосіб з кишені простого українця. Комітет з питань соціальної політики ініціює проведення парламентських слухань на цю тему. Ми повинні чітко встановити реальну собівартість видобутку газу, реальну ціну газу, реальний розмір тарифів.